Окей, доброго дня. Можна ще кілька стаканчиків принести, колеги? Добрий день. Ми починаємо сьогоднішню роботу в кризовому медіа-центрі, присвячену підготовці до змін у пенсійній і підготовці до пенсійної реформи. Як всі ми знаємо, всі чекають оприлюднення меморандуму з МВФ, який нібито вимагає у нас підвищити пенсійний вік. Якщо ви бачили, якщо знаєте ті матеріали, які друкували український медіа-центр, ми прекрасно розуміємо, що проблема значно складніша, що це проблема не МВФ, а проблема України. І, власне, тому сьогодні, для того, щоб підготуватися до цілої низки обговорень, які нас чекають наступного тижня, ми проводимо дискусію з трьох частин, яка мала би нам дати зрозуміти всю проблематику пенсійної реформи, чому не працює та система, яка зараз, і чому ми дійшли до такого стану, хоча ще в 2000 році було послання Леоніда Кучми, чи в 2001 було послання Леоніда Кучми з проханням вирішити цю проблему, і було ціла низка спроб здійснити реформу. Ми обговоримо про ті моменти, які є можливими для того, щоб змінити систему, з чого ми обираємо. Тому що очевидно, що фантастичні речі можуть бути обговорені політиками чи експертами, але вони навряд чи спрацюють. Ми сьогодні запросили тих людей, які добре розбираються в рамках можливого. І наприкінці запитаємось в експертів і в політиків, наскільки реально все-таки здійснити реформу. Чи дійшли ми до моменту, коли вже відкладати немає куди? Бо ми відкладали, по суті, достатньо багато часу. Починаємо ми, власне, з постановки проблеми. Ми запросили людей, які зможуть нам пояснити, в чому проблема з тією пенсійною системою, яка в нас є, звідки в нас взялися ці сотні мільярдів гривень дірки в пенсійному фонді, чому у нас немає грошей для того, щоб пенсіонерам заплатити навіть ті мінімальні пенсії, які є. Тарас Козак, фінансист, інвестиційна компанія «Універ», громадське об'єднання «Нова країна». Пані Лідія Ткаченко, провідний науковий співробітник Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи, Національна академія наук України. Пані Наталія Лещенко, економіст проєкту Центру соціальних досліджень «Кейс Україна». Добрий день. І пан Ірина Ковпашко, директор департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України. Я попрошу вас про перші слова, десь приблизно 7, максимум 10 хвилин, щоб почути вашу думку, потім можливо запитання з регіонів, які нас сьогодні дивляться в трансляції. Починаємо з вас, пане Тарасе. Доброго дня, шановні колеги. Хочу спочатку подякувати організаторам, тому що сьогоднішній захід, на відміну від багатьох попередніх, він такий серйозний, тому що планується 2 години роботи. Зазвичай цьому виділяється там хвилин 40 або година, але питання надзвичайно серйозне, низка питань серйозних. І тому я вважаю, що цьому треба приділяти більше уваги і розглянути проблему реформи пенсійної системи пенсійного забезпечення з різних боків, з точки зору і фінансів, і економіки, з точки зору демографії і так далі. Отже, моя доповідь сьогодні присвячена, будь ласка, наступний слайд, ще один, присвячена в першу чергу, скільки я починаю, більш теоретичним таким засадам пенсійної системи. Що таке пенсія? Тут я даю декілька визначень, якими ми будемо сьогодні оперувати. Ну, звісно, пенсія, слово придумане не нами, воно таке з латинського виходить, як платний внесок чи плачу. Суть цього слова в тому, що це гарантована щомісячна грошова виплата, яка надається в певних умовах, при виконанні певних умов з громадянам. Пенсійна система – це скупність правових, економічних і організаційних інститутів та норм, які мають за мету надання матеріального забезпечення у вигляді пенсії. Тобто пенсія – це платіж, а пенсійна система – це ця така скупність, яка забезпечує ці платежі тим громадянам, які мають на це право. І, відповідно, пенсійне забезпечення – це система підтримки обслуговування людей, які через об'єктивні причини не можуть мати належний дохід. Так ось, мета всієї пенсійної системи чи системи пенсійного забезпечення – це забезпечення належного матеріального стану людей похилого віку, в першу чергу
та інших категорій людей, які не можуть бути працездатними. Тобто в них настав ризик непрацездатності. Будь ласка, наступний слайд. Наступний слайд, будь ласка. Значить, основні підстави для призначення пенсії. Ми говоримо завжди в першу чергу про вік. Тобто є таке поняття пенсійного віку, і в першу чергу про це найбільше ламається списів, про те, який вік повинен бути виходу на пенсію. Але є не тільки вік, це є ще також підстави в нашій системі, а також в багатьох інших країнах в системах інші підстави для призначення пенсії. Тут перелічені деякі з них – це стаж, або хвороба чи непрацездатність, це може бути інвалідність там, з дитинства чи набута, це може бути втрата годувальника, та також є ціла низка інших підстав для того, щоб система отримувала, в цій системі людина отримувала пенсію. Оп. Щось з цим вперед. Так, все працює. Так, значить, це підстава. Значить, складові частини пенсії. Пенсія традиційно так вже вводиться, що пенсія, вона вже так впроваджена, що вона є з декількох типів. Перше – це соціальна пенсія, в першу чергу це досягнення пенсійного віку чи інші умови. І це така базова пенсія, яка не залежить від чи людина працювала, чи не працювала, тобто це просто соціальна якась допомога людині, яка не має, як ми вияснили раніше, не може працювати, не може отримувати доходи від своєї праці. Другий складова – це трудова пенсія, яка призначається відповідно до тих внесків, тобто це страхова система, побудована на тому, що поки людина працює, вона платить внески в якийсь фонд чи в іншу таку систему і виходять, отримавши право на отримання пенсії, вона отримує платежі вже з урахуванням стажу, з урахуванням внесків за час роботи. А також це додаткова пенсія, яка не залежить від вашого рівня, не залежить від того, скільки ви працювали, а забезпечується за рахунок або особистих платежів під час роботи, чи тривалого часу, чи платежів держави, чи платежів роботодавця, вже залежить від декількох інших умов. Значить, пенсійна система, оскільки їх багато, їх так прийнято класифікувати. Можна виділити такі 4 основні критерії, за якими можна класифікувати пенсійні системи. В першу чергу це державна чи недержавна страхування. Найчастіше це в більшості країн, які знаходяться на перехідному етапі, це державне страхування, тобто держава бере на себе контроль за страховою системою, яка забезпечує виплати цих пенсій. Тобто держава контролює там, пенсійний фонд, держава контролює внески, держава контролює виплати і так далі. Сьогодні в Україні практично там, 99% мабуть державне страхування, хоча там є проблеми зі страховими принципами, але саме держава займається цим пенсійним страхуванням. Недержавне страхування повинно зростати, в нас його поки що дуже мало, тільки на окремих рівнях, на третьому, але ми бачимо, що розвиток саме пенсійної системи полягає в залученні недержавних різних механізмів. Другий критерій або-або – це або обов'язкове страхування, або добровільне страхування. На сьогодні ми знаємо, що є платежі, які сплачуються з зарплатні роботодавцям на сьогодні. Це єдиний соціальний внесок, який є обов'язковим. Є добровільна система на третьому рівні, накопичувальна, яка практично мало хто залучений, менше 1% приблизно громадян. Організаційні форми – це або професійне, або територіальне, або корпоративне. Теж можна ці критерії виділяти. І що таке страхові ризики? Тобто, коли людина вже ці ризики трапляються, людина отримує ці права. Це або по хворобі, або по старості, по інвалідності, а також різні професійні системи, коли йде мова про професійні якісь захворювання.
Значить, цією системою на світовому рівні займається Світовий банк, і в 94-му році його пропозиції були запровадження такої трьохрівневої пенсійної системи, яка найбільше нас сьогодні така відома чи вживана, про три основні рівні. Це солідарна пенсійна система, яку ми всі до якої звикли, яка полягає в основна ідея в принципі солідарності поколінь. Тобто те покоління, яке може працювати і платити внески, це значно більша частина, яка повинна бути, щоб хто платить внески. Інша частина, яка вже не може працювати з якихось причин, які ми вияснили, і вона отримує доходи від через державу, знаходячись на пенсії. Друга частина — це обов'язкова накопичувана система, яку ми сьогодні будемо найбільше говорити, тому що це якраз є напрямок реформ, а також треті добровільні системи – це пенсійні, професійні або інші додаткові накопичувальні програми. Світ розвивається. У 2005 рівні Світовий банк запровадив більш детально, більш деталізовано… Так, якраз встигаю. Більш деталізовано 5, виділяє 5 рівнів. Перші, другі, треті рівні, які ми говоримо, не залишаються, але вводиться ще нульовий рівень, такий базовий рівень, який забезпечує навіть тих людей, які не підпадають під солідарну систему. Тобто люди, які не працювали, які не мали бажання чи там ще якоїсь можливості. Тобто нульовий рівень, він такий, який, оскільки держави соціальні, сучасні, не дати вмерти з голоду. Тобто дати якісь мінімальні платежі, щоб людина, навіть яка не працювала, щоб вона не штовхати її на якісь кримінальні стежки, щоб дати мінімальний якийсь рівень для проживання. І з іншого боку, це четвертий рівень, це такий неформальний вже рівень, він не фінансовий, але це от можна прочитати, це він охоплює, скажімо, підтримку сім'ями чи якісь інші речі, як доступ до медичних та інших якихось закладів і таке інше. Значить, як ми говорили спочатку, мета пенсійної системи – це належне забезпечення людей, які не можуть отримувати доходи. Що таке належне забезпечення? Пропонуються такі 4 основні принципи. Забезпечення повинно бути адекватним, реальним, сталим та надійним. Тут розшифровано, що адекватність – це можна вважати, розглядати і абсолютно, і відносно. Тобто зменшення масштабів бідності – це абсолютно, а належне заміщення пенсією заробітної плати – це відносна адекватність. Наступне – це реальність. Обов'язково при призначенні пенсії треба враховувати можливість суспільства, як економіки, так і платників податків, тому що, звісно, хочеться платити вищі пенсії, але всі пенсії, вони за рахунок, не беруться гроші нівідкуди інакше, як від суспільства, з економіки, і тому це теж треба враховувати. Сталість – це значить, що ми розуміємо, що не повинні мінятися правила пенсійної системи щорічно чи щокілька років. Людина, поки працює, повинна розуміти, що через 20-30 років будуть такі системи, і вона буде отримувати такі доходи. Ну і, звісно, надійність – це найважливіше, мабуть, тому що ця система повинна протистояти різним революціям, демографічним незгодам, економічним, соціальним, політичним і так далі. Тобто людина повинна бути впевненою, чи система повинна давати гарантії надійності, що коли людина стане непрацеспроможною, що вона зможе отримувати доходи. Деякі історичні факти світові і Союзу. Це вже останні слайди. Ой, щось я з системою цією плутаюся. Пенсійна система була вперше впроваджена Отто фон Бісмарком в 1889 році. До того пенсії взагалі як системи не було. І перше, що він визначив, це загальну обов'язковість пенсійної системи. Ще, отак.
дуже важливо, що на той момент, коли це вводилася пенсійна система, середня очікувана тривалість життя громадянина в Прусії на той момент була приблизно 45 років, а пенсійний вік, право на отримання пенсії, це було 65 років. Тобто можна уявити собі, скільки людей, яка частка отримувала приблизно цю пенсію. Принцип основний, який запровадив фон Бісмарк, це страхування або обов'язковість для всіх працюючих повинні було сплачувати. Розвиваючи цю тему, лорд Беверідж в Великій Британії запровадив елементи Мінстес, тобто, що не всі повинні отримувати, а повинні отримувати залежно від рівня доходів. І цікавий факт про те, що в Китаї ще недавно тільки 1% населення, приблизно там 12 мільйонів людей, отримували пенсію, при тому, що там 1,5 мільярда населення, чиновники і військові. І деякі деталі про нашу історію, що в царській Росії отримували пенсію досить невелику кількість, це в основному чиновники чи військові. Не було вікових обмежень, при стажу 20 років тільки третина зарплатні, при стажі 30 років дві третини зарплатні. В Радянському Союзі забезпечення було впроваджено, тобто від 17 до 28 року не було нічого, в 28 році було впроваджено пенсійне забезпечення, в першу чергу для жителів міст, для робочих і службовців, і що прикметно, що чоловіки і жінки, цей вік, який ви бачите, він залишається практично до сьогодні, жінки ми трошки змінили останнім часом. І в 56-му році система стала загальнообов'язковою, вона розповсюджувалась ще на мешканців сіл, колгоспників. Особливість, яка до цього часу фактично триває, радянська особливість – це відхід від страхових принципів, це персональні пенсії, які призначалися деяким категоріям населення, які не залежали від їх доходів, від їх внесків, а залежали виключно від того, наскільки держава їх цінила. І останній слайд – це новітня історія України, як ми намагалися перейти до світових принципів. В 98-му році почалася розмова про те, що треба осучаснювати пенсійну систему, був указ президента, який фактично нічим не закінчився. У 2001 році послання президента парламенту і уряду було запропоновано вперше трьохрівневий дизайн, як вже як для дії. І в 2003 році був ухвалений закон, яким задекларовано трьохрівневу систему. І були прописані умови запровадження другого накопичувального рівня, які, на жаль, до цього часу не виконані, і ми живемо без цього рівня. Із останнього, це, я думаю, що про це будемо говорити, законопроект 4608 урядовий, який до цього часу лежить в Верховній Раді, і, на жаль, він теж має певну низку негараздів, про це теж поговоримо, але це от такий останній законопроект, який впроваджує деякі елементи накопичувальної системи, на жаль, поки що розглядається. Дякую. Дякую. Дуже дякую за такий ґрунтовний початок. Я тоді передаю слово пані Лідії Ткаченко з запитанням. Пані Ді, чому тоді, з ваших досліджень, з вашої інформації, чому система, яка була прекрасною, якщо ми слухаємо частину політики, прекрасною в Радянському Союзі, чому вона не працює? Це тому, що в нас почалися ринкові умови, чи це тому, що люди постаріли, чи якісь інші причини змусили Україну ще в 98-му році пробувати змінити ситуацію? В чому, власне, ця причина? Дякую, Романе, дякую, пане Тарасу, за те, що почав дискусію. Єдине, що я би хотів, я не буду якби розводити теорії, я одразу хочу показати декілька цифр. І, по-перше, я хочу спростувати думку про те, що чинна система не працює, чи вона є неефективною. Усе це дуже умовно, що вважати ефективно, що вважати достатньо. Я хочу показати кілька цифр. Оцю. Кілька цифр. Подивіться, будь ласка, це бюджет пенсійного фонду за 2016 рік. Це цифри фактичні, які наведені на сайту пенсійного фонду. До речі, завтра, я думаю, що пані Ірина про це скаже, буде офіційне представлення звіту пенсійного фонду за 2016 рік. І я раджу якби всім журналістам, хто цікавиться, долучитися до цієї події. Буде там набагато більше інформації.
Подивіться, будь ласка, коли кажуть про те, що солідарна система себе вичерпала, що вона є пережитком радянських там часів і такого іншого, при цьому забуваючи, що насправді якби солідарність, і на цьому, до речі, наголошує Єврокомісія постійно, що солідарність – це є основа будь-якої пенсійної системи взагалі, і взагалі людського суспільства. Тобто солідарність, вона притаманна всім пенсійним системам. Те, що ми називаємо солідарною, насправді є розподільною пенсійною системою. Тобто працюючі люди сплачують внески, якщо це страхова система, або податки, якщо це не страхова система. Не обов'язково вони є страховими. І відповідно ці внески йдуть на виплату наявних пенсій теперішнім пенсіонерам. Тобто те, що пенсійне забезпечення, пенсійне страхування називається державним, це означає тільки те, що держава адмініструє цю систему. Це не означає, що держава привласнює кошти собі, внески, а потім їх кудись якимось чином там витрачає. І оці всі нападки на пенсійний фонд, що гроші невідомо куди йдуть, це взагалі якби, ну, це просто очевидно якісь особисті думки певних людей, які вважають, що всі скрізь крадуть, і очевидно, якби вони просто уявити собі не можуть, що насправді вкрасти щось, особливо в розподільній пенсійній системі, дуже-дуже складно, як і взагалі в державному бюджету. Це все дуже непросто. І подивіться, будь ласка, з чого складаються доходи пенсійного фонду. Ось ви бачите цифри. Понад 107 мільярдів назбирали, це пенсійна частина єдиного внеску. Це при тому, що в 2016 році ЄСВ, особливо його пенсійна частина, була зменшена практично вдвічі. Тим не менше, назбирали більше 107 мільярдів гривень. Якщо кажуть про те, що треба скасувати взагалі ЄСВ, зараз і такі думки лунають, взагалі відмовитися від страхування, взагалі скасувати ЄСВ. Де ви назбираєте 107 мільярдів? Ви візьмете їх з державного бюджету? Ви думаєте, це так легко знайти 107 мільярдів? За всіх тих умов, в яких працює пенсійний фонд на сьогоднішній день. І що ми маємо в сьогоднішній економіці. І, звичайно, та цифра, яка скрізь лунає, що кошти державного бюджету складають більше половини пенсійного фонду, понад 140 мільярдів, майже 143 мільярдів гривень. Так, да, дійсно. Але подивіться, з чого складаються ці гроші. Дефіцит саме, якби нестача коштів, власне, ЄСВ, грубо кажучи, да, власних коштів пенсійного фонду на виплату страхових пенсій, це при тому, що іще можна дискутувати, що вважати страховою частиною пенсії, що не страховою. Якщо подивитися, от суто те, що дійсно можна називати дефіцитом солідарної системи, страхової, солідарної, розподільної системи, то це трохи більше 80 мільярдів. А решта – це державні додаткові пенсійні програми, зокрема, це різноманітні підвищення чорнобильцям, дітям війни, ветеранам війни, це найбільш такі численні кошти, це пенсії військовослужбовців, це пенсії там суддів і таке інше. Тобто держава на законодавчому рівні зобов'язується це все фінансувати. І відповідно, це суто державні зобов'язання, які ніяк не пов'язані з страховою системою. Ну і також держава передає, включає в свій трансферт, якби в цю загальну суму коштів, внески за певні категорії осіб. Ну, найбільша категорія – це, звичайно, жінки, ну, переважно це жінки, це особи, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною, отримують відповідну допомогу, а також військовослужбовці строкової служби. Оце найбільш чисельні категорії. Тобто, насправді, якщо ви подивитеся на кошти на бюджет пенсійного фонду, він і сьогодні переважно більшість своїх зобов'язань виконує за рахунок суто страхових надходжень. Інші доходи, власні доходи пенсійного фонду, це надходження, в основному, це компенсація внесків, точніше, виплачених пенсій за шкідливі умови. А тепер подивіться на параметри цієї діючої системи. Кажуть, що, ну, от, якби, багато її критикують, але все це достатньо, якби, звичайно, що я не кажу, що у нас достатній розмір пенсії. Я не кажу, що можна прожити на 1800 гривень, особливо, якщо це в місті, у великому місті такому, як Київ. Я не кажу, що це багато. Ні. Але подивіться, з тих умов, яких сьогодні, які параметри має сьогоднішня система, це не так уже, не такі погані показники.
Хочу повернутися до пенсійного віку. Він у нас один з найнижчих, не те, що в Європі, у світі. В цьому році жінки будуть виходити в 58 років, чоловіків 60. Про те, що кажуть, що у нас люди не доживають до пенсії, це не може бути, тому що, подивіться, у нас 12 мільйонів пенсіонерів. Якщо люди не доживають до пенсії, звідки ці 12 мільйонів? Очевидно, що доживають і живуть те достатньо довго. Навіть за сьогоднішніх показників смертності понад 85% жінок доживають до віку пенсійного, і понад 2/3 чоловіків доживають до пенсійного віку. Да, це страшні показники, як для європейської країни, але не можна звинувачувати в цьому пенсійний вік. У нас ці показники тримаються з другої половини 50-х років. Практично у нас немає зростання тривалості життя. І пенсійна система, і тим більше пенсійний вік тут взагалі ні до чого. Очевидно, це пов'язано із особливостями навіть не стільки зайнятості, очевидно, а очевидно, це більше пов'язано з менталітетом, з якимись ментальними особливостями, зокрема, от те, що у нас надзвичайно висока надсмертність чоловіків в працездатному віці, ймовірність померти для чоловіків у віці від 20 до 59 років втричі вища, ніж для жінок. І це не можна сказати, що це проблема тільки чоловіків, і чоловіки в цьому винні. Очевидно, що це проблема в тому числі і гендерної рівності взагалі як такою, і співвідношення і розподілу прав і обов'язків між жінками і чоловіками. Тобто, насправді, якби це спільна відповідальність і жінок, і чоловіків. А програють у цьому всьому, звичайно, як завжди, жінки. Тому що вони залишаються на старість, мало того, що з низькими пенсіями, вони залишаються самотніми. І це найбільша біда для наших пенсіонерів, що вони, багато з них самотні. При тому, що навіть якщо і діти в них є, багато дітей живуть, там, наприклад, дуже далеко, навіть іноді в інших країнах. І вони, по суті, практично мало чи можуть допомогти своїм батькам. Якщо подивитися, яка в нас кількість застрахованих осіб, за яких регулярно сплачується ЄСВ, то от пенсійний фонд навів таку цифру – 10,1 мільйонів осіб. Це люди, які дійсно, ну, якби більш-менш регулярно сплачували, не так, що там один чи два рази на рік, а дійсно регулярно платили. Переважно, звичайно, це штатні працівники підприємств, тобто наймані працівники. Ну, очевидно, також це можуть бути самозайняті, які працюють на єдиному податку. Але переважно більше це наймані працівники. І якраз страхова система, вона дуже важлива саме тоді, коли наймані працівники становлять переважну більшість контингенту працездатних осіб. Тому що зарплати, ніколи роботодавець не заплатить стільки зарплати, скільки, ну, тобто ми ніколи не можемо знати, скільки нам заплатив роботодавець, точніше, ми знаємо, скільки він нам заплатив, але ми не знаємо, ніколи не будемо знати, скільки він залишив собі. Тобто оцей розподіл доданої вартості на доходи між працівниками, роботодавцями і державою, він завжди, на жаль, якби несправедливо відбувається, все якби переважно забирається все за рахунок найманих працівників. І тому, допоки у нас якби наймані працівники становлять основу працюючого населення, а це навіть на сьогоднішній день з нашими масштабами неформальної зайнятості, самозайнятості, взагалі якоїсь такої нестандартної, скажімо, зайнятості, на сьогоднішній день у нас понад 80, близько 85% зайнятого населення – це наймані працівники. І відповідно нам відмовлятися від страхової системи – це просто самогубство. Три хвилини ще, щоб ми всі встигли. Мінімальний розмір пенсії на сьогоднішній день, ну, напевно, ви знаєте всі ці цифри, вони закріплені в державному бюджеті. Якщо порівняти з мінімальною зарплатою, яка встановлена на цей рік, ви бачите ці співвідношення. Тобто це теж не так уже й погано. При тому, що мінімальну зарплату в цьому році, очевидно, якби сильно підвищили, тим не менше коефіцієнт заміщення, якщо так порівняти мінімальні гарантії при зайнятості і при виході на пенсію, це не так уже й погано при тих параметрах, які в нас є. І середній розмір пенсії, ну, вже є фактично, якби та пенсія, яка нарахована на січень, очевидно, виплачена сума приблизно буде така сама. Це на сьогоднішній день, при тому, скажімо так, ну, рекордному підвищенні січневих зарплат, тому що у нас ніколи не було такого, щоб січнева зарплата була вища, ніж, наприклад, там у листопаді минулого року. У нас ніколи такого, напевно, ще не було. Завдяки різкому підвищенню мінімальної зарплати, от середня зарплата за січень місяць, за даними Держстату, становилася понад 6 тисяч гривень.
Це дуже непоганий результат, але у нас далі мінімальна зарплата у нас далі не буде зростати, в цьому році принаймні. А пенсії будуть зростати. І середній розмір пенсії, він зростає приблизно настільки ж, наскільки зростає мінімальний розмір пенсії. Тобто у нас цілком може бути, що до кінця року, а особливо, якщо врахувати, що з зарплат сплачуються податки, а з пенсії майже що ні, тому що оподаткування пенсії у нас практично вихолощене, то у нас на сьогоднішній день навіть коефіцієнти заміщення не такі погані з цієї системи, як для тих реалій, в яких існує наша пенсійна система. Така мала кількість платників внесків, знов-таки, вона пов'язана не з демографією. Загалом на сьогоднішній день звинувачувати демографію у поганому стані пенсійної системи розподільної не можна, тому що на сьогоднішній день у нас досить непогана демографічна ситуація. Подивіться, це наше населення. Це станом на 1 січня 2016 року, це дані Держстату. Я не стала наводити прогноз, тому що, ну, знаєте, іноді виявляє, ну, і кажуть, от ви там щось не так могли порахувати. Але подивіться, будь ласка, яка вузька, наша піраміда, вона зовсім на піраміду не схожа. Це якесь підрубане деревце. І подивіться, де у нас найбільш вузькі місця і як вони будуть рухатися. На сьогоднішній день це люди, які, ну, діти, народжені у 90-х, наприклад, ну, у другій половині 90-х і початку 2000-х років. Їх дуже-дуже мало. Зараз вони ще вчаться. Ви знаєте, з якими проблемами зараз стикаються університети. Їм нема кого вчити, їм доводиться скорочувати свої обсяги. Скоро ці малочисельні покоління будуть формувати робочу силу. Подивіться, на сьогоднішній день, які у нас високі, великі контингенти працюючих, наприклад, ну, точніше, населення працездатного віку, зокрема, яким зараз близько 30 років, яким зараз передпенсійного віку. Це порівняйте величину цих поколінь, порівняйте ці співвідношення. Тобто, демографія – це виклики майбутнього. Це не сьогодні, на сьогодні не проблеми сьогодення, це наша економіка, це наше суспільство, це всі наші негаразди економічні, ментальні, всі, які завгодно. Тобто сьогоднішній криз, і це означає, що ну, нам здається, що вже в економічному плані, напевно, що гірше бути не може. В плані розвалу суспільства, напевно, теж вже далі немає куди йти, просто країна перестане існувати. А от в плані демографії якраз усе тільки починається. І яку б ми систему не ліпили, хоч це буде другий рівень, хоч це третій, хоч 10 рівнів, це буде виклик для будь-якої системи. Тому що для того, щоб працювала нормальна накопичувальна система, має хтось створювати інвестиційний дохід. Якщо не буде кому працювати, хто буде створювати інвестиційний дохід? А оці покоління, яким зараз по 30, 40, 50 років, вони будуть виходити на пенсію, і їм треба буде щось платити. Накопичити, очевидно, що вони багато чого вже не зможуть. У них є особисті накопичення, скоріше за все. Але я не впевнена, що вони віддадуть ці гроші в накопичувальну пенсійну систему. Ми бачимо результати декларування, у нас люди надають перевагу готівці, якби тушками тримати гроші. Да? Навіть люди з вищими освітами, з величезними повноваженнями тримають кубомі три готівки, очевидно, тому що просто, ну, напевно, нема куди вкладати. І це найбільша проблема інвестиційних оцих накопичуваних систем. Тут головне не те, щоб туди гроші відправити. Це легко. Запровадити закон, і гроші підуть в накопичення. Але ж це ж не означає, що їх просто треба покласти кудись у шухляду. Це означає, що вони повинні працювати, вони повинні піти в економіку. В яку економіку вони підуть? У нас практично не залишилося підприємств. Наш основний сектор зайнятості – це торгівля. Ми що будемо базари акціонувати. Тобто найбільша проблема накопичувальних систем – це якраз економічна, абсолютна, якби, дякую, відсутність бази. Дякую. Дуже дякую. Я попрошу своїх колег, які організовують трансляцію, щоб показувати частіше слайди. Люди, які дивляться YouTube, просять, щоб ми бачили так само. Ті, хто дивляться і не побачив слайди, чекайте нашого релізу, ми обов'язково з вашого дозволу використаємо ці цифри. Але, власне, ви дуже важливу частину підняли, і важливе питання підняли, я саме тому звертаюся до пані Наталі Лещенко з Кейс Україна, щодо можливостей, от в цій системі, яку ми бачили, щодо можливостей розвитку економічного, що якщо ми не можемо якимось системно змінити, хоча це теж окреме питання, то чи можемо ми розраховувати на те, що економічне зростання змінить якимось чином ситуацію саме для тих людей, яким зараз 30-40, тому що очевидно, що йдеться про тих, хто працює зараз і невідомо, що їх чекає. Ну, в принципі, якщо я сконцентрувалася більше на
проблемах та викликах діючої системи, okay. накопичувальної системи. В принципі, я виділила такі основні завдання пенсійної системи, будь-якої, не тільки солідарної, як запобігання бідності літніх людей, вирівнювання розподілу, вирівнювання їх доходів впродовж життя, тобто, щоб їх споживання впродовж продуктивного періоду не дуже сильно відрізнялося під час їх виходу на пенсію, коли вони не можуть працювати. Забезпечення життєвих потреб людей з довгою тривалістю життя. Ну, в принципі, якщо в нас може бути і не дуже погані результати, але дуже хотілося б, щоб ці результати були кращими, тому що для кожного очевидним є, що незважаючи на те, що пенсійна система є досить обтяжливою, значна частка бюджетних видатків іде на утримання пенсіонерів, це є пріоритетом вже довгий час. У нас більшість пенсіонерів живе на менше, ніж $2 в день, що є визначено Світовим банком як прожитковий мінімум для України. Рівень заміщення трудового доходу, тобто коли людина виходить на пенсію, вона фактично втрачає приблизно 60-70% свого доходу і має адаптуватися і жити на 30-40%. В принципі, в міжнародній практиці більш адекватним є 40%. Люди, які вийшли на пенсію раніше і живуть довше, вони з часом купівельна спроможність їх пенсій, вона скорочується, падає. В чому можемо він, в принципі, якщо навіть подивитися на нашу діючу систему, то винити можна, мені здається, не тільки економічні причини, але й особливості самої цієї системи. Тобто можливості, мені здається, що можливості параметричної реформи, зміни окремих параметрів діючої системи могли б дещо покращити ситуацію. По-перше, основна проблема – це відсутність правил. У нас основні параметри системи змінюються в залежності від політичної ситуації. Це мінімальна пенсія, це правила індексації пенсій, це чергові пільги, відмінити їх чи не відмінити. І, в принципі, ну, стабілізація цих правил, вона б додала впевненості і довіри до пенсійної системи, забезпечила більш стабільний дохід пенсіонерів. По-друге, це, звичайно, значне фіскальне навантаження та загрози фіскальної дестабілізації. Впродовж останніх років, 2-3 років, у нас запроваджувалися значні обмеження пенсійних виплат працюючим пенсіонерам, у нас була помірна індексація пенсійних виплат. В принципі, навіть номінально видатки пенсійного фонду, вони скоротилися, і навантаження відносно ВВП, воно стабілізувалося. Попри те, воно залишається досить високим, приблизно 11%, в міжнародному порівнянні це високий показник. Потім, ну, вже була показана діаграма, що минулого року 2/3 доходів пенсійного фонду – це трансфер з бюджету, і цього року 140 і 240. 140 від 240 – це якраз приблизно 2/3. Ну, цього… Добре, трохи більше половини. Ну, цього року буде менше, цього року буде 50%, але все одно це дуже багато. В принципі, сьогодні, ну, якою може бути пенсія, коли один працюючий отримує більше, ніж одного пенсіонера за ставки 22%. Потім це відсутність зв'язку або слабкий зв'язок між пенсійними внесками та пенсійними виплатами. Існує значна диференційованість, коли людина з однаковим стажем та рівнем заробітків виходить на пенсію, може виявитися, що інша людина з таким же стажем та рівнем заробітків, вона отримає зовсім іншу пенсію, яка може відрізнятися в рази. І це один із факторів, який зводить оптимізаційну задачу для молодої людини участі в пенсійній системі до того, що, щоб сплачувати мінімально можливі внески до неї. Звичайно, це роз'їдає дохідну базу та створює загрози для стабільного пенсійного забезпечення пенсіонерів.
Окей, дякую вам дуже. І останній спікер в цій панелі – пані Ірина Ковпашко, директор департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду. Ми попросимо вас залишитись на другій панелі, але кілька ключових позицій, якщо можна коротко, бо ви потім залишаєтесь, на ще є кілька питань від Я хочу акцентувати увагу тільки на тому, що про що б ми не говорили, про запровадження нових реформованих систем, про запровадження нових рівних, сьогодні ми працюємо в так званій реформованій солідарній системі. І сьогодні дійсно в нас основне навантаження щодо сплати єдиного соціального внеску – це дають наймані працівники. З урахуванням тих людей, які є самозайнятими особами, приватними підприємцями, то на сьогоднішній момент фактично 10 працюючих утримує 9 пенсіонерів. Це якщо рахувати не лише найманих працівників, а і самозайнятих осіб, фізичних осіб-підприємців. За таких умов дійсно спостерігається тенденція, про яку сказали попередні спікери, що намагаються сплачувати внески з мінімальної заробітної плати, що сьогодні складає 704 гривні, а при цьому ми маємо забезпечити виплату пенсії щонайменше при повному стажі на рівні 1247 гривень. Тобто зрозуміло, що так чи інакше має місце розрив між тими сумами, які йдуть у вигляді доходів, і тим, що має пенсійний фонд виплачувати. Крім того, хочу сказати, що наші експерти порахували, що якби в 2016 році зберегти той рівень видатків, який фактично склався, але при цьому, щоб не було знижено ставку єдиного соціального внеску, то пенсійний фонд повністю був позбавився б дефіциту, крім того, він був би профіцитним. Це цифри, і вони говорять за себе однозначно. Крім того, якщо говорити про те, що вже можна на сьогоднішній момент зробити, то це насамперед потрібно повернутися і подивитися, а який же ми сьогодні маємо закон, які сьогодні норми регулюють оці розміри пенсії, середній з яких визначився на рівні 1828 гривень. Сьогодні ми працюємо з законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, що найперше, яким визначено формульний підхід до визначення розміру пенсії. Це досить непогана формула, але якби не було протягом часу дії цього закону певних політичних рішень, про що також говорилося, це ручне втручання, коли штучно створена така ситуація, що люди, які виходять на пенсію в різний час з однаковими показниками стажу, заробітної плати, дійсно мають різні розміри пенсій. Так от, що найперше, те, що може стосуватися нинішніх пенсіонерів, 12 мільйонів пенсіонерів, які сьогодні отримують пенсії, це насамперед повернути оті страхові принципи, які були закладені із самого початку у формулу визначення розміру пенсії, диференціювати їхні розміри в залежності від сплачених внесків, ну а вже в подальшому вирішувати питання запровадження другого рівня, можливо, до докладання якихось зусиль для того, щоб третій рівень, недержавне пенсійне страхування, також виконував більш ефективно свою функцію. Дякую. У нас два коротких запитання від наших колег з Одеси. Там видають газету «Пенсія». Перше, чи знаєте ви найбільший розмір пенсії в Україні? Безумовно. Чи можете його назвати? Трохи більше 50 тисяч. Це одна єдина пенсія такого рівня. Це Герой України, льотчик-випробувач. І друге питання, чи є у вас інформація у відсотковому, скільки відсотків займають мінімальні пенсії? Звичайно, є така інформація. На сьогоднішній момент, по діапазонах, коли ми говоримо про мінімальну пенсію, то ми повинні ще, крім того, розуміти, що мінімальна пенсія на рівні 1247 гривень надається, якщо особа має повний стаж. Тобто той, хто на сьогоднішній момент не набув повного стажу, тому що розуміти потрібно, що право на пенсію мають ті, хто має 15 років стажу, а право на повну пенсію мають ті жінки, які мають 30 років стажу, чоловіки, які мають 35 років стажу. Так от, за таких умов трохи більше половини людей отримують пенсію на рівні до 1500. До 1500 гривень. Це та інформація, у мене розподіл по діапазонах. Від 1000 до 1100 гривень, 168 тисяч, від 1100 до 1200, 250. Найбільша кількість людей, які отримують пенсію від 1501 гривні до
2 тисяч – це 3 мільйони 238 тисяч 911 осіб. Тобто диференціація є, ця диференціація, розподіл по діапазонах освітлюється, висвітлюється на нашому сайті Пенсійного фонду. Це статистична звітність. Дякую. Щоквартально. Дякую дуже. І у нас ще запитання від наших колег з Миколаєва. Доброго дня. Ставте, будь ласка. Це кризовий центр Миколаєва. Ви нас чуєте? Ставте запитання. Окей. Тоді під час другої частини, виведемо під час другої частини. Дякую тоді нашим паналістам першої частини нашої розмови. Ми робимо невелику перерву. Просимо вас, пані Ірина, залишитись і запрошуємо сюди пана Мельничука і пані Олександру Бетлій для того, щоб проговорити. Для того, щоб обговорити другу частину нашої сьогоднішньої дискусії, після того, як ми ввели проблематику, ми хочемо поговорити про те, що можна зробити теоретично. Через кілька хвилин починаємо.